Привіт, Саша. Дуже рада тебе бачити у себе на подкасті. Спочатку була рада бачити себе в твоєму салоні, тому що вперше за вже майже 4 роки еміграції така, Боже, як класно я сходила, і мені було так приємно. І потім я була так задоволена результатом, потім розкажу, що я там робила. І якщо ти пам'ятаєш, лежачи у тебе на столі, я така, Саша, у мене є подкаст, може ти до мене прийдеш, а така у мене мета і ціль. І все ж таки я тебе вмовила, і я дуже цьому рада, дуже рада тебе тут вітати. Розкажи чуть-чуть про себе, а потім я почну тебе трошечки мучити своїми питаннями. Дякую, що запросила мене. Мені було дуже приємно, що ти прийшла на процедуру до мене. Було приємно, що ти мене покликала. Рада бути сьогодні тут. Про сфери, якими я займаюся. Є 2 сфери, котрі я люблю. Перше – це хореографія, українська хореографія. Ти мене так цим здивувала. Це просто капець. Ми такі робимо, а я танцюю, я така, вау, серйозно? Так, наразі, напевно, я менше танцюю, більше викладаю, але так, я танцюю з колективом разом тут. І друга сфера – це сфера краси. Але, якщо чесно, я б навіть не дуже сильно хотіла презентувати це як сферу краси, як більше сферу догляду за тілом та за емоціями за своїми, за емоційним станом. Тому що ми менше про красу, як про там прийти, зробити щось з себе таке, вийти на вулицю, і тебе ніхто не впізнав, ти неймовірно йдеш. Ні, це більше прийти, заспокоїтись. І так на фоні ми зробимо щось дуже корисне для тебе, для твоєї шкіри, для твого тіла. Але в першу чергу це емоційний стан, який ми даємо. І ти знаєш, от я ношу цей Oura Ring, і так цікаво, я слідкую за там стрес-левел і так далі. І реально, от ти зараз кажеш дуже правильні речі в тому плані, що після того, як я вийшла після вашого кабінету, мій рівень, знаєш, це полосочка в самому низу, коли ти відновлюєшся, кайфуєш, ти в такому стані суперспокою. Я така, оце я класно привела. Тобто це не тільки ти, зрозумів це, я ж полежав, класно було, а ти ще подивився показники свого датчика, скажімо так, і дійсно це так і працює. Так що ви свою місію виконуєте на 100%. Так, я не знаю, я довго вірила в те, що сфера краси, вона змінює людей, але з часом у мене змінився підхід. Тобто іноді навіть ми можемо в процесі, людина записалась на одну процедуру, а в процесі я бачу, в якому стані людина прийшла, і ми можемо трішки змінити наш план на сьогодні. Тобто вже не той підхід. Воно по-іншому, я б хотіла це презентувати трішки по-іншому. Я не знаю, наскільки це вдається, тому що ти все ще маєш бути на ринку зрозумілим продуктом. Не може бути так, що ми продаємо. Але потім, коли людина один раз прийшла, вона розуміє, про що йде мова. До речі, ти була єдиним спеціалістом, до котрого я прийшла. Я прийшла до тебе на чистку обличчя, а мені ще зробили масажик. Це було так класно, так от ручки, мені тут все пом'яли, пальчики. Я така, вау, це прикольно. Ти лежиш тут з масочкою, все у тебе класно, тебе ще так класно розслабили. Розкажи мені, будь ласка, який спектр послуг, раз ми вже почали про це говорити, що саме ти робиш в своєму салоні? Ми надаємо послуги масажу обличчя, чистки обличчя, догляд за шкірою обличчя, також депіляції, 2 види – воскова та цукрова депіляція по тілу. Іноді ми додаємо ще до процедур догляд за тілом і ламінування та вкладання брів. Тобто це із основного, що ми робимо, але іноді щось ще ми трішечки, як add-on, робимо зверху. Як ти до цього прийшла? Ти сказала про те, що до цього у тебе була танцювальна кар'єра, якщо я правильно висловилася. Ти приїхала в Штати, і чи як це було? Як ти зрозуміла, що ти така, а тепер я буду створювати красу?
Добре. Спочатку почнемо з того, що в Україні я танцювала, професійно займалася, як я сказала, вже українськими танцями і думала, що це буде моя кар'єра в майбутньому. Тобто я так трішечки зробила крок до цього, але я навчалась в університеті в Харківській державній академії культури на відділенні хореографії. І, звичайно, що це досить інтенсивне навантаження на тіло, і про тіло ми знали дуже багато, тому що через те, що це вищий навчальний заклад, ти вивчаєш і біомеханіку, і анатомію, і все-все-все про тіло. І ми там досить часто ламалися, як кажуть спортсмени та танцори. От ми там ламались, тому що майже 6 днів на тиждень, зранку до вечора, травми. Ти маєш на увазі травми фізичні? Я думаю, може, знаєш, хтось від навчання такий перегруз, ментально. Ментально, так, це також. Але фізично досить. У мене серйозна травма коліна сталася на другому курсі, але була пауза, і, в принципі, ніяких операційних втручань не було. Але тоді потихеньку ти щось дізнаєшся і розумієш, що тіло твоє слугувати тобі довго в такому ритмі не зможе, якщо ти не будеш за ним доглядати. І я якось цікавилась, ходила на масажі, щось мені подобалось. І мені завжди подобалась ця сфера. Я навіть про це думала, ще паралельно, коли я навчалася в університеті, але воно так десь там на бекграунді було. Тобто сильно я нічого для себе не обирала, тому що хореографія була пріоритетом. Але потім на другому курсі я також дізнаюся, що мій бойфренд на той момент, що йому пропонують позицію і релокацію до Нідерландів на роботу, і якось так він сказав, що є така пропозиція. Я кажу, що класно, треба пробувати. І в мене таке відчуття, окей, це, напевно, і я також в якийсь момент можу переїхати. Ми не робили це одразу, тому що їй потрібно було завершити університет, і ми не були одружені, тобто там були нюанси свої. І я одразу з ним не переїжджаю, але переїздить він перший, я приїжджаю в гості, я дивлюсь, що відбувається навколо на канікулах. І я розумію, що з українськими танцями мені буде досить складно. В Нідерландах дуже сильна школа сучасної хореографії, тобто вони топові. І на фоні них, я зі своєю підготовкою до сучасної хореографії такої на сцени я б не дотягувала. Українського, звичайно, ж там нічого немає. Балет, також ми займалися балетом, але я не професійна балерина, я танцор саме фольклорних танців. І потрібно розуміти, що люди часто іноді складно змінити оцей напрямок навіть всередині цієї сфери хореографічної. Коротше кажучи, я розумію, що я приїду, я працювати дуже хочу, але щось не дуже будуть клеїтися туди мої українські танці. Але я все одно закінчую університет, тобто було ще не зрозуміло, може мій бойфренд на той момент повернеться назад, може в нього щось не вийде. Коротше, на останньому курсі університету, я закінчую університет, і на останньому курсі я йду на курси масажу, тому що, в принципі, це те, що мені допомагало. Ще була така логіка, я думаю, я переїжджаю до Нідерландів. Я я погано спілкуюся англійською мовою, я не знаю нідерландську мову. В якій сфері мені працювати. Це складно. Я думаю, аби куди б мене взяли, але потім думаю, довго я так не протягну. Тобто щось треба, я підготуюсь приблизно. Наша подружка ще на той момент вони вже жили там, і вона робила послуги манікюру, надавала. Я така, прикольно, сам манікюр мені не подобається, але сфера краси клас, і це, в принципі, теж про що мені завжди подобалось. І це те, що відбою, як мінімум, від наших дівчат не буде ніколи. І дуже легкий старт, маленькі фінансові якісь внески на перше. Легко спробувати, якщо не сподобалось, ти майже нічого не втратив. І так я почала шукати, що саме, який напрямок, і думаю, я, в принципі, непогано щось знаю про тіло, я знаю, де людям болить, що саме і чому воно болить і ламається. І
І почала шукати в Харкові курси масажу, щось знайшла, непоганий рейтинг, і пішла на курси масажу. Прикольно, в принципі, одразу я коли спробувала, мені сподобалось, мені подобається людське тіло, якось знаєш, щось зчитуєш з нього. Звичайно, що на курсах ти там не багато відчуєш, але точно в мене не було відразу. Тобто я зрозуміла, клас, мені подобається. І коли я вже переїжджаю до Нідерландів, я дуже, так, знаєш, обережно дивлюсь по сторонах і думаю, клас, я ті курси закінчила, але практики в мене ніякої немає. Знову ж таки, з мовами, так собі. І було декілька робіт таких перших. Я прибирала в готелі, потім працювала на барі буквально трішечки, потім я подалась одразу в українську школу в Нідерландах, чи потрібен їм викладач хореографії. І отак я трішки підпрацьовувала, це буквально там, може, 4 місяці, 5. Класно відчула, що гроші заробляються, я дуже хотіла роботу, вона є, вона існує, просто... Треба не боятися. Треба бути дуже відкритим і так, погоджуватись майже на все, тому що отак от попрацювавши в готелі, це була сезонна робота. Там ми жили в Гаазі, і це прямо на березі моря, і готель на березі моря. І, звичайно, що їм не потрібна я була фултайм там. І мені не хотілося цим займатися професійно. Так. Але через цей готель, через дівчинку на ресепшені, я дізналася, що там є робота в барі. Тобто з одного сезону, начебто через неї, вона така, там є класна жіночка, котра тримає бар, можна до неї. Я пішла туди працювати на барі. Я зрозуміла, що не моє зовсім. Хоча грошей було більше набагато заробітку, ніж в готелі, але тоді я зрозуміла, що таке ходити на неулюблену роботу. Я прямо готова була отак сісти перед робочим днем, прямо от плакати, от настільки мені сильно не хотілося. Там платили класні гроші, і от я кажу, що це такий показник, коли ти за будь-які гроші, прям не можеш. Недовго, знову ж таки, там пробула, там була дуже класна власниця, і вона мене якийсь час там, Саша, все класно, ти зможеш, але мені неприємно. В українській школі це була дуже така часткова зайнятість, тобто не можна розраховувати було як на фултайм роботу, але також класний досвід, люди підтримували. Спочатку займалася з дітьми, потім набрала дорослу групу. Але це все, знову ж таки, часткова зайнятість. І мені чоловік на той момент каже, так ти ж ходила на курси, може спробувати. Я виставляю резюме, на наступний день мені дзвонять, через 2 дні я виходжу на інтерв'ю, буквально через тиждень я вже виходжу на роботу. Це дуже класний показник того, що у нас люди, я сама така, дуже часто такі, кому я треба? Цей overthinking. А насправді, просто почни робити. Саме гірше, що станеться, тобі ніхто не подзвонить. Синдром меншовартості, він причеплений настільки. Просто в нас в генах, мені здається, в ДНК, ми вже нікуди від нього. Я їду і думаю, так, по-перше, якою мовою я з ними буду спілкуватись? Мені подзвонили, розмовляли зі мною англійською мовою. Окей, прям подзвонили. Ось, я така, добре, я приїду. Я така думаю, гаразд, я там взяла форму, все взяла, думаю, щоб я хоча б нормально презентабельна була. А там далі вже fake it until you make it. Тому... Але нормально, дуже класні, привітні були там колеги, вони одразу зрозуміли, що я вже щось вмію. І я зараз наймаю людей і шукаю. І я розумію, що той фактор, що у людини блищать очі, він був, і все одно, щоб я там їм би не сказала, вони б все одно мене взяли, тому що я була готова працювати. Другий фактор, що була готова працювати не за такі великі гроші, тобто мені можна було, це б дуже погано, але на той момент можна було їм цим скористатися і платити мені трішки менше. Я була дуже гнучка. Але тобі треба був досвід. Так. Тобто вони отримали від мене те, що їм було потрібно, а я отримала те, що мені було потрібно, і воно так підіймає самооцінку. Ти такий, я все можу. Але також, чи була б я така впевнена, якби не було тих робіт ще таких незрозумілих перед тим, не факт. Тобто, все до кубки. Іноді так. І вже далі пішов один, і це був одразу класний спа.
Тобто це не була якась забігаловка, це був класний спа з такими досить шикарними трітментами. Прям вони і навчили мене якимось. Тобто до того я робила тільки масажі, вони мене навчили робити фейжол, косметика, дорога, інгредієнти. Тобто вони донавчали мене, і це було прикольно. Змінило ще мій погляд, то що в Нідерландах такий підхід до сфери краси, що майже кожен спеціаліст вміє робити все. Тобто вміє робити масаж, фейжол, нігті, іноді волосся також. Я робила тільки масажі, але, в принципі, це був такий пластилин, що можна було з мене ліпити все, що завгодно. І там тобі, виходить, що дали базу, правильно я розумію? Там дали базу, потім той салон в якийсь момент закрився, і мене познайомили з власницею іншого салону, і вона, це якось по знайомству сталося, але вона каже, ти не хочеш прийти спробувати? Я прийшла до неї на інтерв'ю, і так само, я щось зробила, щось ми з нею поговорили, в мене вже був досвід, і вона така, супер, коли ти можеш вийти на роботу. І от в тому вже в другому місці мене ще більше навчили. Власниця була сама майстром з дуже великим досвідом, також емігрантка. І вона зараз чемпіонка там світу по масажам обличчя. Тобто я попала дуже класній людині. Рівень був серйозний. Я зараз думаю, що база закладалась класно. Тобто, отримавши цей бекграунд в Нідерландах, ви потім переїхали в США. В Лондон. А в Лондон? Да. О, то це тебе потріпало, звісно. Ви переїхали в Лондон. Там ти теж займалася? Так. Чи ти вже відкривала щось своє там? Я там пішла в найм також одразу. І потім після найму там я десь 1,5 року перепрацювала. І зрозуміла, що, в принципі, я вже маю якусь сміливість спробувати сама. Плюс в тому салоні, де я працювала, там не пропонували масажі обличчя, не пропонували догляд такий за тілом суцільний. І мені хотілося цього, мені воно подобалось. І так я якось набралась сміливості. Це багато часу займає, сказати ні в місті, де ти стабільно заробляєш гроші. Тому що це так, де тебе люблять, поважають, але просто стало трішечки вже затісно, хотілося більшого, і я розуміла, що я маю якісь навички такі досить унікальні, ринок ще не заповнений, і його можна пропонувати, люди будуть іти. Так, я пішла з найму і знайшла невеличке місце, але там на Оксфорд-стріт, це прямо в центрі Лондона, така невелика кімнатка, але вона дуже була милою, і там я почала вже самостійну діяльність. Мені, напевно, щастило, як мені здається, що тут, що в Лондоні, коли я почала самостійну діяльність, досить швидко заповнявся розклад. Тобто в мене не було сумнівів, що я, а може ні, а може воно не спрацює. Тобто не було, напевно, ні дня, щоб я там працювала сильно в мінус, і що я сиділа і чекала на людей. Тобто воно спрацювало моментально. Так, і в Лондоні непогано пішло, але потім, знову ж таки, нова можливість, і ми знову переїжджаємо, і от в Лондоні було складно сказати всім людям до побачення. Бо це вже був початок твого бізнесу. Так, я їду, я переїжджаю, вам потрібно ось список, до кого ви можете ходити. І це було досить сумно. В Нідерландах у мене така історія сталася з танцями, тому що я там організувала такий колектив невеликий танцювальний. В Нідерландах я прощалася з дівчатами з танцювальними, в Лондоні я прощалася з клієнтами з б'юті, тобто повсюди десь потрібно було з кимось прощатись. Так, я сподіваюся, звідси ти не збираєшся. Я напишу твоєму чоловіку, ладно? Так, тут питання ж не до чоловіка, це ж і до моїх. Я розумію. Ти приїжджаєш в США, і ти, я так розумію, одразу знаєш, що ти вже точно робиш своє і ніякого найму. Так. Розкажи мені, будь ласка, якщо ти вирішуєш в Штатах займатися процедурами краси, давай наголосимо на тому, що ви не робите ін'єкції, ось весь спектр, котрий ти перечислила до цього, що для цього потрібно? Ти можеш просто знайшла десь орендувати кабінет, чи тобі потрібна ліцензія? Як це тут працює?
Тобі 100% потрібна ліцензія на те, щоб надавати ці види послуг. Тобі потрібна ліцензія на те, в якому місці це називається establishment license, що в цьому місці можна надавати саме ці послуги. Тобі потрібна бізнес-ліцензія в тому місто, в якому ти робиш цей бізнес. Так, але основне це ліцензія на діяльність. Тобто тебе як спеціаліста, котрого сертифікують на те, що ти можеш це робити. Так. Давай на цьому трошечки зупинимось. Перше, скільки грошей коштує така ліцензія? Треба чи десь вчитися? Якщо да, то скільки? І як її взагалі отримати? Просто заплатити, здати? Якщо чесно, я знаю відповідь, але ми для вас це пишемо. Коли я приїжджаю, ми приїхали в кінці 21-го року, в грудні. Коли ми приїжджаємо сюди, я починаю гуглити, знаходжу інформацію, що єдина опція – це йти до б'юті-коледжу, платити приблизно, стартуючи там $18 тисяч за навчання. Це фултайм навчання, всі предмети там стосовно анатомії і склади. Ні, все це. І я таке думаю, з одного боку, в принципі, мені прикольно піти до коледжу. Це може бути або коледж, або б'юті-школа. Мені прикольно це зробити. Але з іншого боку, я вже начиталась, що нічого не навчать мене нового там. Да, я теж про таке чула, якщо в тебе вже є база. Угу. Так, і це сумно. Тобто, якщо вже йти, то щось вже цікаве робити. Угу. Тобто, такого, що я ще не вмію. Якщо чесно, мені було шкода грошей. Якщо так прям чесно. А це 18 тисяч, якщо ти ще рік не прожив і не резидент, чи для всіх? Це ком'юніті коледж? Ні. Це прям приватні б'юті-школи. В них різні програми, вони досить... Можна знайти, я думаю, що можна знайти дешевше. Але це те, на що я орієнтувалась. І воно мені звучало не дуже привабливо. І якось, якщо чесно, я навіть на якийсь момент я завмирала і думала, може мені потрібно тоді щось нове робити. Тобто змінювати сферу, тому що прям настільки не хотілося йти платити гроші. І тоді, знову ж таки, потрібно розуміти період, в який ми приїжджаємо. Тобто грудень 21-го року, через декілька місяців починається війна. Воно все таке незрозумілий стан, але я точно розумію, що мені потрібно працювати, тому що тільки робота витягне це правда. з цього емоційного стану. І класне, мені пише дівчинка в Інстаграмі: «Привіт, так і так, я бачу, що ти займаєшся б'юті і там танцями, я також цим займаюсь, хочеш зустрітись?» Це Наташа? Наташа. Ага. Так, моя дуже гарна подруга зараз. І ми зустрічаємося з Наташею, і Наташа каже, я їй розповідаю всю історію, кажу, що я не знаю, як мені бути, можливо, навіть йти зі сфери, тобто щось змінювати. Вона каже, я навчалась тут в б'юті-коледжі, там, правда, немає що робити. Але вона каже, ти знаєш, є дівчинка, котра допомагає на шляху спеціалістам, хто вже приїхав з досвідом, і ти можеш заплатити їй за цей курс і як підготувати свій пакет документів для іспиту, щоб здати екзамен, і, можливо, це буде шлях обійти цю б'юті-школу. Ось, і я така, це прикольно, це варіант. Напевно, потрібно спробувати. Так, я готую всі ці документи, а в мене було дуже багато доказів, що я працювала. В мене були завжди контракти на роботах, пейчеки, все, те, що я орендувала приміщення, реклама, Інстаграм, тобто все це я могла дуже легко доказати. У мене були... Коли я переїздила в Нідерланди, в Лондон, там також потрібні були сертифікати, і мені їх там робили. І тому, доказів було повно, і я думаю, спробую. Я роблю, якщо чесно, це взагалі коштувало копійки. Копійки – це скільки? Знаєш, як я тут комусь кажу, не знаю, це коштує дешево, а хтось з Києва дивиться, ти що, зажрались? Окей, давно було, але приблизно там на опрацювання цих документів, може там, я не знаю, приблизно десь 160, може, доларів. Це сім'єю повечеряти. Так, і також потрібно було
підготувати всі ці документи, і от людина, котра підказує, як ці документи потрібно було підготувати, вона бере за це гроші, але також там навіть не вона особисто, а вона просто дає тобі перелік, як це сформулювати. І от цій людині я за це заплатила гроші, але це також на той момент було там, може, $250. Я за мобільний зв'язок більше плачу, так що да, це дійсно недорого. Я думаю, що тобто в фіналі воно взагалі копійки. Тобто це виходить до $1000. Так. Тобто, і ти починаєш готуватись до екзамену. Я купила всі книжки, там є непоганий такий додаток, через який ти, як на DMV лайсенс, ти готуєшся тести, тобто проходиш. це якась ліцензія штату, тому що якщо ти поїдеш в інший штат, тобі треба буде інша ліцензія. Так, поновити. Ага, ти готуєшся, і ти де потім це здаєш? Кудись їдеш? От онлайн? дуже схоже на здачу екзаменів на водійські права. Ага. Так. Тобто ти приходиш в якесь місце, клацаєш на комп'ютері, пройшов, не пройшов. Так. О, так. Прикольно. Там є кількість балів, Та-та-та. наскільки ти молодець, або наскільки ти не підготувався. Я молодець, я трішечки в цьому плані, якщо треба, я бачу ціль і я готуюсь. І в мене, мені здається, було ще трішки більше часу, тому що вони дуже мало робили це на той момент, щоб отак от, через докази, що ти маєш ті години. Вони просили мене там якісь документи досилати. Вони дзвонили мені і не розуміли, що це таке, тому що воно з усіх таких країн. Те, що з Лондону було хоча б англійською мовою, а все інше. Щось я доперекладала, але не зрозуміла для них. І зараз ця доріжка, вона протоптана, але на той момент, я думаю, що люди, хто опрацьовували мої документи, вони бачили це, напевно, вперше. І вони дзвонили, і багато я годин сиділа на дзвінках і пояснювала, що так, я цим вже займалась, я приїхала, в мене по кількості годин всього цього вистачає. Ось, і я чекала, поки я чекала на ліцензію, я виставила оголошення в групі, що я переїхала, я займалась масажі обличчя, депіляції, всім цим. Хто хоче, приходьте до мене, я приймала вдома працювати нелегально, одразу про це скажу. Тобто я брала на себе ризик, але якось сидіти без грошей, війна на фоні, тобто якось воно було неприкольно, хотілося щось робити. І я брала, я ризикувала і приймала людей Але вдома. при цьому, бачиш, ти отримувала ліцензію, ти її чекала, тому що я знаю, що багато дівчат такі, манали ми це робити. Я людям пояснювала, що я не буду приймати завжди вдома, і те, що ви зараз приходите, це тільки вимушена дія. Так, мені було принципово важливо, щоб люди розуміли, що я це роблю, це просто один із етапів. І тому що мені було емоційно складно. Я тут в класному кабінеті приймала, я знаю, як це може бути по-нормальному, і це такий даунгрейд. У тебе є свій особистий стандарт. В третій кімнаті, я намагалась створити умови, начебто це... хоча б там чисто і не пахне борщем з кухні. Але... У мене сьогодні теж не пахне борщем. На жаль, я б не проти. Ось, чоловік мій там писав мені повідомлення, що там вже можна заходити додому чи ні. Він був дуже незадоволений, але я йому дуже дякую, що він погодився на цю авантюру. І, значить, так, у нас 2 бедрум в квартирі і 1 бедрум. Ми домовлялися одразу, що це буде його офіс. І, значить, Ні, там стояв стіл, монітор, все як треба. Я ставила ширму. І, значить, ширма закривала цю зону, і далі був мій масажний стіл, всі мої баночки, скляночки. І було в мене декілька подруг, котрі спочатку приходили до мене на процедуру, а потім вони приходили вже просто до мене в гості, я кожного разу все це прибирала, і вони такі, заходять там такі, так, добре, а де твій офіс, куди я ходила? Я кажу, так ти в цій кімнаті була. Тобто люди не розуміли, деякі, я не знаю, може хтось і помічав, скажіть мені, будь ласка, хто до мене ходив. Люди не розуміли, що там, що там ще стіл і що там взагалі ще офіс, але... Це був непоганий період, і, знову ж таки, гроші заробляються. Це вже приємно і морально ти такий, добре, я в цій країні виживу, я вже хоч якось допливу.
Ось, і так, я всім казала, я скоро отримаю ліцензію, я з цього, я переїду, все буде професійно, все буде як треба. Як довго ти чекала на ліцензію? Я дуже довго чекала, щоб вони мені опрацювали ці документи. Тобто це на місяців, може, і 8 зайняло. Багато часу зайняло. Але під час цього я готувалась до екзаменів, я вже йшла досить впевнена. І це якраз кінець 22-го року, і я там щось прямо під самий Новий рік йду і здаю той екзамен, і все, Новий рік. Після того, як ти його здала, скільки ти чекала цю бумажку? Мені здається, що вони прямо в той же момент тобі її друкують. Да? О, це супер. Тобто основний час це ти або підтверджуєш свої документи, або готуєшся, якщо там якимось чином вони це було тоді, їх... так. Ну так, можливо, зараз змінилися. Тобі її видають пожиттєво? Чи... Ні, потрібно оновлювати кожні 2 роки. Ого, так швидко? Тобто ти знову маєш платити Ні, за тобі неї потрібно гроші? платити, просто платити за неї. Просто платити гроші. А бажаю, це, до речі, цей прикол, що машину ти купуєш, потім кожного року ти платиш за наклеєчку, котру тобі причеплюють на нову. Це, я розумію, країна вміє заробляти гроші. Я кажу, що в мене таких ліцензій 3. Да, давай перейдемо до наступної. Ти отримала ліцензію на те, що ти можеш щось з людьми робити. Так. А, до речі, що включає твоя ліцензія? Esthetician може робити все, що стосується обличчя, догляду за шкірою, брови, вії і, в принципі, напевно, все. Але не ін'єкції. Ін'єкції тільки медсестра. Ага, тобто, якщо ти хочеш колоти там ботокс чи ще щось, це має бути або медсестра має бути. Так, медсестра. О, а я тут думаю, Лікар, дівчинка, до котрої я ходжу, вона вообще там медсестра. Думаю, що окей, цікаво. Немає права, і там є дуже багато нюансів, що стосовно апаратної косметології також. Я не знаю, не моя тема. Наразі, може, подивимось, якщо так. Але наразі не моя тема, але знаю, що нюанси і дуже багато хто потребує. Блін, не знаєш, але в цьому плані мені більше подобається, тому що коли я їхала з Києва, у нас все ж таки тобі філери, фігілери, все, що хочеш, наколять ті, хто якісь курси просто закінчили. І в Україні це також нелегально люди роблять. Серйозно? Я не знала. Я просто в Україні ніколи нічого не колола, але я знаю, що косметолог, до котрого я ходила, питань нуль. Вона робила все ідеально, божественно, прекрасно, тому що ми там мамі щось могли підколоти і так далі. І завжди все було просто прекрасно, але у неї не було медичної освіти. А вже ж вона висила там мільйон якихось сертифікатів на стіні і по філерам, і ще чогось, але це не медична освіта. Тобто мені відчувається якось більш... сейф, коли ти знаєш, що ця людина розуміє там щось, відкачає тебе. Це дуже важливо, де нервові закінчення, які м'язи рухаються, які не рухаються. Так. І насправді я скажу так, що є і дуже багато лікарів, хто не до кінця розуміє, що відбувається. І так само, тому що в мене були декілька таких запитів тут, що люди кажуть, стосовно косметології, чисток навіть, кажуть, а у вас є медична освіта, щоб робити чистки? Я кажу, в мене немає медичної освіти, але чистки я робити маю право за місцевою ліцензією. І от люди пояснюють це, ні, от я б більше довіряв би людині, хто Типа, вдруг ти руки не вмієш правильно мити, інструмент треба робити, чи що? І от я не знаю, я також задаю питання собі. От я думаю, яка логіка. Тобто, якщо я в цій сфері вже працюю, то я ж... все одно ти маєш знати, як все стерилізувати. Так, і все інше. Є параноїки, це окрема тема. Ось, тому ін'єкції і апаратка, знову ж таки, окрема історія. Да, я не можу на 100% сказати, але я думаю, що навіть ті, хто роблять це в Україні, роблять це нелегально. Зрозуміла. Просто, знаєш, коли ти живеш, я думаю, що люди... запит. І навіть люди, котрі приїжджають, знаєш, іноді я з американцями говорю, і вони такі, там, які у тебе документи, ти такі, грін-карта, вони такі, що таке грін-карта? І я розумію, що,
є люди, котрі приїжджають в Україну, і ми ж ніколи не думали, а як вони там живуть, якщо у них немає паспорта. Ну, тобто, типу, у них теж якісь є процеси, і так само все, що всередині України, ти такі, ну, якось вони там порішали, якось воно там є, і ти ніколи не вникаєш. А коли тобі вже треба міняти середовище, ти таке, ого. Добре, в тебе є друга ліцензія на бізнес, правильно я розумію? Чи як? Так, Чи що це за ліцензія? бізнес-ліцензія і establishment license. Ага, розкажи, що це за бізнес-ліцензія, скільки денег і як довго її відкривати? От якось мені погано, тому що я про суму, воно мене вже, знаєш, там якісь штуки автоматично просто списуються з рахунку. Я поганувато пам'ятаю, що скільки коштує, але але це все також воно не критичні також якісь, 100 до $100, може щось до 200, але дорого, але стабільно, що так кожні 2 роки. Він не полож, і кожна ліцензія потребує оновлення. Так. Бізнес-лайсенс. Значить, що це значить? Це ти типу, відкриваєш компанію, тобі треба придумати назву, у тебе має бути обов'язково якась юридична адреса. Що це таке і для чого? І чому ти без неї не можеш? Це місто знає про те, що ти займаєшся цією діяльністю за такою-то адресою. І більше я не знаю про це нічого. Тобто, надо, я зробила все. Тобто я сильно в деталі не назву ти мала придумати? Так, але я починала, і в мене погано з креативом. І я така, буде Олександра Бобриченко, бізнес і все. Да. Тобто я ж соло, поки що нічого. І отак от я за своїм ім'ям і зареєструвала. І вже коли я наймала людину, зрозуміла, що не може бути. І я не фанат, коли там салон Олександра. Чого? По-домашньому. Ось я думаю, ні, назва все-таки потрібна, і тоді я просто поміняла. Тобто це робиться онлайн? Ти кудись заходиш, чи кудись ногами йдеш? Заходиш, все зрозуміло. Просто все дуже зрозуміло. Заплатив І, будь ласка, не платіть нікому за це гроші, робіть все самі, тому що є кучу всяких бізнесів, котрі ми вам все оформимо, там дуже складно, але от ми все допоможемо, ми все знаємо, помилок не зробимо. Але там реально дуже просто. Тобто... Добре. І третя ліцензія, що це? Скільки можна? Establishment license. Да, це що саме от я це приміщення я знімаю, і що от я буду робити в цьому приміщенні, але це скоріше для борду. Це Border of Barbering and Cosmetology, тобто вони відповідають, щоб вони знали, що ти за цією адресою, цією діяльністю займаєшся. І вони тебе перевіряють. І вони тебе перевіряють, і чи тобто, чи можна взагалі в цьому приміщенні робити, займатися цією діяльністю. Чи правильно я розумію, що спочатку ти знаходиш приміщення, орендуєш його, а потім ти на нього оформлюєш ліцензію? Так. Тобто ти платиш за умовний простой, поки тобі не прийде ліцензія? Я думаю, що так. Довго ти чекала цю ліцензію, чи це було швидко? Мені здається, це було досить швидко, і я подалась на ліцензію, в мене був лист, що я подалась на цю ліцензію, і мені здається, що поки ми там підфарбували стіни і все, може я там пару тижнів пропрацювала без неї, але я така думаю, в мене є докази, що я її хочу отримати, і за всіми пунктами, що вони від мене потребують, я підходжу, тому... я сильно не чекала. А скажи, будь ласка, чи був в тебе якийсь там чек-ліст, критерій, що саме має бути в твоєму приміщенні, якщо ти займаєшся ось цим? Так. Що це? Має бути доступ до води, тому що естетисти, 100% потрібна вода. Прям в тому кабінеті, в кожному кабінеті, в котрому ти робиш щось з доглядом, так? Ні, має бути на все це приміщення. Так, і з цим було питання, тому що приміщення я знайшла. Це прям той кабінет, в котрому ти в мене була. Але води там не було. І я у орендодателя кажу, мені потрібна вода, бо щось можемо з цим придумати. Вони такі, напевно, ні. Але потім вони подивились на план будівлі, і там в мене через стінку ванна кімната, і вони просто змогли витягнути мені труби на мене. Так. О май гад. І тому що мені потрібно було обов'язково мати воду. Що ще обов'язково має бути? Це має бути офіс, в якому є туалет на поверсі. У нас, в принципі, так і сталося.
Що ще із такого, що саме до Ну і там багато дуже нюансів, що там, як де стоїть, що в яких ящиках не знаходиться, як ви це там. Тобто є певний гайдлайн, як ти маєш це все дезінфікувати, зберігати. Так. До тебе вже приходили перевірки? Ні, не приходило. Тільки ще. Коли, напевно, ви відкривали ліцензію, чи навіть тоді не приходило взагалі. Прикольно, тому що я знаю, що в ресторани або в кафешки, наприклад, кожного року приходять. І вони, знаєш, що для мене було відкриттям? Те, що вони дійсно чесно перевіряють. Типу, я звикла, як вдома. Прийшли там пожежники. Навіть якщо в тебе все окей, поки ти грошей не даш, може, сподіваюся, що зараз не так вже, але тобі не поставлять. А тут прям вони тобі, якщо щось не так, вони тобі кажуть, дивись, оце і це треба виправити. Виправ до кінця дня, я прийду перевірю. Або там, якщо в тебе не виходить це виправити до кінця дня, вони дають, якщо там щось критичне, вони тобі кажуть, закриваєшся, ми прийдемо післязавтра, чи коли ти готовий виправити, виправляєш. Якщо щось тут не дуже критично, вони кажуть, ми прийдемо через якийсь термін, виправ. І реально, ніхто не просить денег, і ти таки по-чесному маєш це виправити. Так, ого, так можна? У нас ситуація, я не знаю, як це може бути з нами і коли прийде перевірка, але по групах, там, де естетисти, хто бізнеси, салонів, то ситуація така, приходять і за кожне порушення... Бали якісь знімають, так? Да? Ні, гроші. Гроші? Да. Серйозно? І прям написано, що скільки коштує. Тобто, наприклад, в цьому приміщенні має бути кожна людина, хто там надає послуги, має мати ліцензію. Вона там має бути вивішена. Де саме вивішена. Далі, чи має там ряд всіх ліцензій цей бізнес, в яких ящиках, що де лежить і чи підписано воно. Всі банки, все зрозуміло, етикетки є. Де стоїть дезінфекція в туалеті, чи сховане те, чим ви прибираєте, чи не сховане. Там грязні простині, все це має бути окремо накрите, закрите. Всі tools, щоб але це все не так, що це для тебе сюрприз. В тебе є чек-лист, ти точно знаєш, як це має бути. Так, і ти проходиш, і навіть от зараз я оновила Establishment License, і вони мені прям прислали з ліцензією прям весь списочок, що тобі потрібно перевірити, і скільки буде штраф, якщо... Я про те, що це супер прозоро. Якщо щось пішло не так, то ти можеш ображатись тільки на себе. Або там, не знаю, на працівників, котрі не дотримуються цього. Це дуже класно. Як ти шукала приміщення? Як шукати квартири, ми знаємо, за Zillow заходиш і шукаєш. А як шукати ось такого роду приміщення? Я не знаю. Як це? Вони такі самі подзвонили. Слушай, Сашунь, ми бачили у тебе в Інстаграмі, що ти хочеш робити бізнес. Дуже хотів, щоб ви у нас працювали. Ні, моя подружка, вона приходила до мене до процедури, і вона каже, Саша, ми якось заговорили, що я кажу, от я вже скоро отримаю ліцензію, потрібно шукати приміщення. Вона займалася зовсім іншим бізнесом. Вона така каже, я також шукаю приміщення. І потім каже, наша ще інша дівчинка-українка знайшла там якесь приміщення. І Боже, що ви там всі робите? Ми всі могли його пошерити. І я така, в принципі, можемо поїхати подивитись. Звичайно, що я дивилась онлайн, але, якщо чесно, не дуже мені також стало це зрозумілим, тому що великі приміщення здаються на рент. Маленьких я якось майже і не бачила. Є така ще опція, це ви, напевно, чули Solo Salons. Тобто це величезне приміщення, але дуже сильно нагадало мені ринок на Барабашово в Харкові, коли такий новий. Знаєш, йдеш, скляні такі дверці. Дуже схоже. І Наташа, моя подруга, на той момент вона знімала таку кімнату, в неї було дуже все найс, класно, але якщо чесно, вона в фіналі прям дорого виходить. За оцю масіпусічку, воно того не вартує. І я не знаю, коли ти починаєш бізнес, там $1,800, отак за таку камнетушечку, це прям, це боляче, я не знаю, це з кимось потрібно її тоді ділити. А в мене
Так стається, що дівчата кажуть, хочеш поїхати з нами подивитися це приміщення? Ми їдемо, я заходжу, ти бачила, це стара будівля, виглядає дуже непривабливо ззовні. Да, я, якщо чесно, спочатку така, там точно буде норм, а потім ти заходиш в ваше приміщення і ти такий, а що це було на вулиці? Реально дуже різний вайб. Воно, да, але також потрібно розуміти, що на той момент, коли я приймала сама, в мене вже були люди, хто до мене приходять, тобто бази, і я знала, що вони перейдуть за мною також. І я працювала сама, і мені, якщо чесно, от цей момент і мене не сильно напрягав, він напрягає мене дуже сильно зараз, але тоді це не було проблемою, тому що велике вікно, я не в конурі, я сиджу... всередині у вас прям в вашому спеці все прекрасно. Я працюю, в мене весь день, я там іноді з 9 до 9. Тобто я сиджу там весь день. Якщо я на сонці не буду бачити, це зовсім буде інший досвід. Я побачила велике вікно, білі стіни, ремонт щось дуже таке поверхностне, там підлогу замінили, все воно таке... Не ідеально. В смислі ви замінили підлогу? Ні, вони замінили. Я думала, поверхностна підлогу замінили. Ні, вони замінили підлогу, тобто можна було, я готова була навіть прям одразу просто меблі закинути, і в принципі можна було вже працювати. Але в мене чоловік естет, і він каже, ні, Саша, треба в стіни фарбувати, бо біло дуже сильно, воно все таке. Якщо хоче, може до мене зайти, мені там наверху треба фарбувати. Ні, не він мені, він тільки... він просто сказав, він що тільки муза. Він тільки фарбувати ні. Це ще окрема історія, як я шукала людей і як ми фарбували стіни. І скільки це коштує. Дуже дорого, дуже дорого. І, коротше, заїжджаю я в ту свою кімнаточку, ми шеримо її з моєю подругою, а потім вона переїздить з цього офісу, і от в мене стає вибір, тобто я можу виписуватись з лізу, тобто і шукати щось ще нове, але, якщо чесно, якихось варіантів, особливо не було. І всі люди, хто вже до мене приїздять, вони такі, локація супер, дуже зручно діставатись. Тобто є люди, хто з Морган-Хілл приїздить, є хто приїздить з Сан-Франциско. І взагалі якась така розв'язка, вона зручна. І я думаю, сильно далеко їхати звідси не хочеться. І в принципі, з'їжджати не хочеться, все перевозить, це такий напряг. І я думаю, я, напевно, тут залишусь і просто пошукаю людей. Це називається booth rental, тобто люди з твоєї сфери в тебе знімають приміщення. І якось тоді воно ще так співпадає, що також одні подруги, господи. Коротше, моя подруга приходить до мене і вона каже, є дівчинка дуже класна, і от може ти б розглянула взяти на роботу. Я кажу, я ще не впевнена, що я готова до цього, і я взагалі про це не думала. Але якось так на голову мені і це приміщення звалилось, і людина хоче спробувати. В принципі, можна. Тобто воно не так, що я хотіла розширитись, не так, що я прям хотіла зараз робити той бізнес. Воно просто сталося. І я не знаю, в той момент я така, напевно, що я була в стані, що я була відкрита, що воно до мене прийшло. І, значить, час настав. І так стається, що приєдналась до мене Лоліта, котра зі мною працює зараз. Одну кімнату я зараз здаю дівчинці з нашої сфери, але наші бізнеси ніяк не пересікаються. Але я вже в пошуках, і є на приміті ще людина, котра я б хотіла, щоб почала працювати з нами. І, поступово я планую, що все-таки будуть тільки люди, хто працюють на мій бізнес в цьому приміщенні. А скажи мені, будь ласка, скільки ти платиш за приміщення? Я плачу 2500 і плюс різні там біли зверху. Саме цікаве запитання. Скільки заробляє людина, коли вона вже, плюс-мінус, от ти платиш по рахункам. Я розумію, що щось можна оптимізувати податками і тому подібне, але все одно кожного місяця тобі треба там заплатити за це, заплатити за матеріали. Наскільки вигідно працювати на саму себе і наскільки можна вижити на ці гроші, якщо, наприклад, ти така, а тепер я одна, ніхто мені не треба, я хочу жити одна і себе забезпечувати. Можливо це чи ні? Я думаю, що можливо. Дуже залежить від оцієї специфіки
чим саме, і тобто навіть в б'юті дуже великий рейндж того, чим ти можеш займатися. Приблизно зарплата естетішного такого соло десь 80 тисяч на рік. Це невеликі гроші для цієї ерії, але на них можна вижити дуже спокійно. Тобто, в принципі, все реально. Тобто, правильно розумію? Але дивлячись, знову ж таки, скільки працювати годин. Так. Але правильно я розумію, що при цьому ти можеш, як self-employment, да, ти можеш багато чого оптимізувати якийсь час податків. Тобто, в кінці... Якщо ти сингл, так, я думаю, що ти дуже в непоганий оцей tax bracket попадаєш. Якщо ти married, то будете ви разом. Ні, це зрозуміло, але все це зрозуміло, так. І на Joint є знижка все одно і бла-бла-бла. Є про те, що все одно, коли ти подаєш податки за минулий рік, ти можеш списувати оренду, ти можеш списувати там. Ти не можеш, ти маєш, так? Ти маєш, да. І, в результаті ти, в принципі, там плюс-мінус... Плюс-мінус, окей, для кожного вижити це різні... 100%. Різні... Я на 80 не виживу, тому що у мене дитина ходить в приватний садочок, і я одразу просто повішусь. Так, можна вижити, чи це для цієї зони маленькі гроші? Маленькі. Тобто, звичайно, що буде тяжко, і особливо на перше... Але знову ж таки, коли ти вариш каву, ти заробляєш сильно менше, умовно. А тут ти робиш те, що тобі подобається. Чому питаю? Я в плані того, що, знаєш, багато дівчата, вони бояться спробувати, тому що думають, що це в мінус. Це там, типу... Це може бути в мінус. Це може дуже бути багато, в мінус. Дуже багато бізнесів закриваються, і просто, це може бути в мінус. І оцей баланс між тим, що ти виставив адекватну ціну, і що ти взяв класну косметику, і далі ти починаєш, окей, на цьому я економити не можу, а на чому я можу економити? І оце найскладніше питання. І я не знаю, мені здається, що мені допомогло те, що я роблю різні процедури. І в мене людина прийшла на щось одне, спробувала, сподобалось, і в принципі її як вона повертається до тебе. Мені набагато спокійніше. Я не платила і не робила рекламу взагалі, 2 роки взагалі нічого не робила. Вау. Тобто тільки коли людина прийшла працювати на мене, зрозуміла, що мені потрібна реклама, і зараз я плачу за це, невеликі, але плачу гроші. До речі, скажи, стартовий капітал. Зрозуміло, що коли там вдома це може бути, та навіть вдома, потім просто доєднується косметика. От якщо ми, не косметика, а оренда, якщо ми кажемо про твою сферу і саме то, чим ти займаєшся. От приїхала дівчинка з України, з Європи, whatever. Вона приїхала, вона хоче щось робити. Наприклад, вона з таким самим скілсетом, як у тебе. Скільки треба грошей, щоб почати це робити легально? Окей, зняти кімнату, звичайно, що це десь приблизно 2-2,5 тисячі на рік, тому що тут кімнати на місяць. Стільки. Так, на місяць, вибач. Це стільки тут кімната коштує. Так, це правда. Те, що я знімаю, але в мене погане приміщення. Я маю на увазі візуально. Те, що ми з нього зробили конфетку, це вже інше. Так, класна кімната, так, щоб тобі подобалось, ти заїжджаєш, це приблизно 2,000 на місяць. Потрібно десь купити косметики. Я думаю, що це, 1,5-2,000 $, закупити сет. Потрібно, звичайно, що меблі якісь, потрібен стіл, класний стіл там також від 1,5 тисячі коштує гарний. Тобто, я думаю, десь 10 тисяч потрібно, 10, можливо, більше. Якщо дуже сильно економить, то в 10 можна вкластись. Тобто, по факту, якщо ти робиш це у себе вдома, то це 8, але все одно це, 5, може, якщо меблів, там тобі стільки стіл треба, але все одно це той капітал, котрий тобі треба буде залучити. Так, але я знаю, що є люди, котрі можуть ще більше зекономити. Можна взяти набагато там, можна прям зовсім бюджетну косметику взяти, і ця сума ще більше веде. Тобто можна якийсь там стіл на маркетплейсі купити за $100.
Тобто можна взагалі до $1000, я не знаю, вкластись. Але... Ну, все залежить вже від бажань. Я Тобто... думаю, що 5-10 от потрібно орієнтуватись. Потрібно орієнтуватись на таку суму. І 5 – це вдома, напевно, і 10, щоб... Що б ти порекомендувала дівчатам, котрі зараз переїжджають або дивляться нас і не можуть себе тут знайти? З чого їм почати, якщо вони хочуть саме в сфері краси розвиватися? З чого почати? Зрозуміти, що саме приносить насолоду, тобто діяльність, тому що якщо це буде трішечки із сумнівами, це буде така біль, тому щоб драйвити далі, оце тільки всередині бажання, що мені це подобається, я б це насправді безкоштовно пробила. Хочеш, я прийду до тебе? От якщо це є відчуття, тому що я досить довго взагалі не сильно рахувала гроші, це погано, але щось там капає на рахунок, добре, але мені настільки подобається, що я роблю, що мені було легко. Зараз нам напишеться ці зажрані жони айтішників. Щось там капає. І це також правда, тому що так, це різні стани, коли ти, навіть якщо ти йдеш з найму, або ти переїздиш в нове місто, і в тебе немає людини, хто готова тебе декілька місяців супортити, то я не знаю, там... там дуже взагалі важко питання, почати, там взагалі питання тоді до цієї сфери, чи потрібно туди й дьоргатись, тому що... Серйозно? Ти б не рекомендувала в такому випадку? Для старту. Тобто хоча б тоді мати якусь роботу, що там стабільний дохід є місячний, і паралельно тоді всовувати б'юті повільно, тому що запису повного не буде одразу. Тобто я сюди переїхала, і мої клієнти з Лондона написали їх друзям тут, і до мене прийшли... До речі, це такий круговорот людей Лондон, Сан-Франциско, це правда. Так. І вже одразу прийшли люди, котрі, в принципі, мені довіряють, і вони покликали друзів. І, звичайно, що там і пост на Фейсбуці щось вирішив, але більше все-таки, що хтось десь вже тебе знає. А коли ти такий свіженький після б'юті-школи, якось, або зовсім низьку ціну тобі доведеться депінгувати, тому що... Але також, там питання, воно ж тоді, воно може навіть не окупатись, якщо ти будеш дуже мало брати грошей. Тобто тоді навіщо взагалі цим займатися? Тобто рахувати все ж таки треба з самого початку. Не Так. знаю, мені після 34 прийшло розуміння, що Іра, фінансова грамотність, давай розберемося, що це за два слова і що з ними робити. На щастя, тут щодня приходять люди, і ці розмови, вони в повітрі. Тобто, і це важливо, і важливо просто потім для розуміння, якщо в тебе стають сумніви, а чи взагалі ця діяльність, це моя діяльність, чи мені краще обрати щось інше, якщо я хочу там підтримувати такий рівень життя. І от іноді оцей погляд, особливо з твоїм податковим там консультантом, погляд на оцю реальну картину у багатьох людей змінює взагалі далі впливає на їх рішення надалі. Можна кинути сферу навіть дуже сильно її любити, але кинути просто через те, що ти дивишся на реальні цифри, і вони настільки невтішні. Мене також, якщо чесно, засмучує. Тобто я коли в кінці року дивлюсь, я розумію, що я тільки почала. Але до тебе вже неможливо записатись. Так. Квітка, ти що? Але, як бізнес. Тобто це дуже сумно. Ти потім дивишся, ти розумієш, скільки ти пропрацював, скільки ти там сидів. Звичайно, що мені це в кайф, але іноді я думаю, і в фіналі дивлюсь на цифри і розумію, що, Але це питання того, що тобі треба масштабуватися, правильно розумію? Тому що я все ще бачу перспективу. Ти впираєшся зараз в стелю своїх можливостей, тому що ти не можеш працювати 24/7, як би тобі не хотілося, тому що люди так не вміють. Тобто, якщо ти будеш масштабуватися, то в цілому make sense, правильно я розумію? Так, 100%. І є ще питання в тому, що в сфері є опція масштабуватись за рахунок того, що ти береш людину, навчаєш, ви працюєте разом, потім ще хтось приходить. А можна ще рости і бути дуже унікальним майстром. Тобто і брати за процедури там на 140 за масаж,
а 270. Да, є тут одна баришня, яка бере за манікюр 300 і все одно до неї І ходять. нормально, і будуть ходити. Тобто переді мною це питання постало, тому що мій розклад заповнений завжди. Да, це правда. Я не могла за тебе записатись десь через місяць. На місяць записаний стабільно. Дуже багато людей в цьому році. Я просто сказала, ті, хто до мене постійно ходять, я сказала, запишіться, будь ласка, і люди до кінця року записались. Тобто вони вже вписані і... Ладно, я теж запишусь. Я просто кажу, як це працює. Це правда. І тоді я думаю, окей, це ще було до того, як я почала працювати з людиною. Тобто я думаю, в мене є декілька опцій, мені потрібно обрати шлях, яким я хочу йти. Тому що цей шлях допоможе мені тоді і виставити ціни правильно. Угу. І от зараз, в принципі, я так думаю, можливо, я помиляюсь, але можна було б ще вище. Я маю на увазі вище зробити ціни. Враховуючи і локацію, і те, наскільки там... портрет твого клієнта, їх платежеспособність, не знаю, як це буде українською. Але, якщо чесно, дуже багато людей, готові платити. Це правда. І навіть були моменти, коли мені люди казали, Саш, це окей, якщо ти повисиш ціну. Тобто це має коштувати. Я там була там робили набагато гірше, і ти можеш це зробити. Але я для себе в фіналі зараз, на сьогодні, я думаю, що я би хотіла, щоб це все-таки був бізнес і декілька людей працювали там. Угу. І я можу робити невеликий розрив, але я все ще хочу, щоб ми приблизно були на одному то самому рівні. Угу. Ось, і для цього, і через це я тримаю ціну. Просто, щоб люди розуміли, що ми в цій ніші наразі. Зрозуміло. І це поки що для мене працює, але так іноді рахувати гроші на початку і навіть там через півроку, через рік дуже важливо, тому що це холодний душ. 100%. І тут я хочу всім сказати, і тобі в тому числі. Дивись, мені як клієнту, коли підіймають ціни, а вже ж я так... І ще тут. Так. Слава казав не ругатись на камеру, але тільки перший раз. Але, кругом підіймають ціни, рент, садочок, продукти, кругом. Тому що в ці моменти, як клієнту, я думаю, знову підняття ціни. Але коли я думаю про це як бізнес, я розумію, що людина, яка робить цей бізнес, так само платить за рент, котрий їй підняли. Так само йде в магазин і платить за продукти, котрі підняли. Так само йде, купує косметику, котра стала дорожче. Тобто це не завжди навіть про те, що людина хоче заробляти більше, але в цьому немає нічого стидного. Якщо ти класний професіонал, ти маєш право це робити, камон. Але треба також розуміти, що є просто бейс, в котрий закладено щось, і що постійно росте. Не може коштувати кожного року все одне те саме. Тому моя біль ще, знаєш, в чому осталась? Що коли я почала приймати вдома, я така, окей, в мене мають бути ціни, як вдома я приймаю. Угу. Хоча я навіть за той перший рік, що я відпрацювала вдома, я заплатила податки. Тому що тут не оплата податків. Так, краще не грати в ці навіть ігри. Якщо ви наркотики продаєте або проституцією займаєтесь, ви все одно краще... тут легально продавати. Так, тому я заплатила податки, тому що люди іноді думають, якщо я ходжу до людини вдома, напевно, ця людина... Давай говорити чесно, більшість реально не платить. Окей, я просто сказати, ти просто совісна, ти молодець. Я знала, що я хочу зробити з цього щось адекватне і нормальне, і також я маю розуміти одразу, скільки я віддам на податки, і тоді я буду рахувати, чи має логіку взагалі весь цей бізнес. Так, до чого я вела? Я втратила думку зараз. Підняття цін. Ось, я стартанула це з дому. Була дуже низька ціна. Зараз я себе ругаю і думаю, що це не дуже правильно. Чого мені твій пост не попався? Ось, значить, тому що, окей, мені здається, що це маленька ціна. Потім я переходжу до, вже зняла приміщення, і начебто було б логічно підняти сильно. Але я думаю, до мене ж люди ходять, і вони якусь суму розраховують. Звичайно, що я підвищую вартість, але мене совість якось не давала мені, щоб воно просто в космос взлетіло. І я підвисила не дуже сильно. І от далі оце замкнуте коло, що підвищувати часто погано, але мій досвід за 3 роки, я сама відчуваю, що я сильно
краще Виросли, багато так, речей вже ж. роблю. І от оце, і це багато майстрів або мають сильні проблеми з цим, або навпаки, в них нереально трішечки оцінка власних навичок. Так. І от розуміти, що досвід також коштує грошей. 100%. І от ви, коли йдете до людини, ви маєте і про це також думати, що скільки років людина ця вклала, Так, в щоб сфері, саме так, 100%. сьогодні до вас саме так торкнутись, а не просто зробити і нанести ті банки. Дивись, я тобі, як операційний менеджер в стартапі, скажу, ти завжди можеш підвисити ціну, і якщо ти бачиш, що у тебе, капець, всі перестали записуватися, ти завжди можеш відкатитися назад. Це ж не рішення, котре ти така зробила, і все, більше ніяк не буде. Ти можеш цим експериментувати. Тому, Боже, мені ж до неї, ти розумієш, і тут розказую, їх ціни підвищать. Але підвищує, реально. Просто, знаєш, я б також хотіла, щоб дівчата, всі, котрі працюють на себе, котрі роблять свій бізнес. І мої подруги, наприклад, знають, що я дуже піки в плані всіх б'юті-послуг. І якщо мені щось не сподобалося, я потім не прийду, і я супер прискіплива. І якщо я знайшла там, я не знаю, дівчинку, котра робить мені нігті 4 роки тому, коли я приїхала, вона вже там 100-500 разів могла підвищити ціни, але я буду до неї ходити, тому що шаритися по цим новим салончикам я не готова. Один раз я сходила там, моя Світік вже 3 дитини народила, поки я до неї ходжу. Дуже продуктивна людина. І от в момент, коли у нас буває, що вже їде вона народжувати, а в мене педикюр. Буває таке. Я ж не приїду до неї в госпіталь, хоча через 2 тижні приїду. Не суть. І от я походила там по якимось, і я потім це, вибачте, відхаркую ще півроку, тому що, здавалось би, що тут такого? Що, не вміють люди робити нігті? Не вміють. Тому, реально важливо знайти оцю свою людину, і коли ти розумієш, що вона тобі підходить, і це ж, коли ти робиш б'юті, це не тільки про то, наскільки правильно вона все з тобою зробила, це і про атмосферу, і про емоційний і фізичний стан цієї людини. Тому що якщо хтось до тебе, ти приходиш до когось, або до тебе хтось приходить в такому не дуже приємному, тобі не хочеться туди більше ходити. Тому коли стається цей меч, можна не переживати. 100% будуть люди, котрі будуть відсіюватися. І це окей. А колись давно ходили на педикюр, теж до дуже хорошої дівчинки, до одної ходила на манікюр, до другої на педикюр. Вона підняла ціни, я їй чесно сказала, слухай, в мене немає зараз можливості стільки платити. Я до тебе повернусь, коли у мене буде ця можливість. І it's fine також, тому, підвищую. Що хочу тобі сказати? Я тобі дуже дякую за розмову, і я думаю, що своїм прикладом ти показала дівчатам про те, що, по-перше, треба не боятися будь-яких робіт, коли ти переїжджаєш. Я проходила приблизно такі самі експірієнси, як були у тебе. Але я точно знаю, що реально спочатку боляче падати, коли ти виїжджаєш зі свого комфортного місця, де ти був зірочкою там умовно, і все в тебе було складено, а потім ти починаєш з нуля. Але, як мені хтось колись сказав, якщо ти зв'язки з неба хватало десь, то тут теж будеш. Просто це займе час, 100%. Але якщо є бажання, мета, то обов'язково все вийде. Я дуже тобі вдячна за те, що ти даруєш жінкам красу і оцю... Просто сходіть хоча б один раз до Саші, ви зрозумієте. Я виправлю не тільки жінкам, чоловікам також. О, це ще супер важливо. Я в інстаграмі дивлюся, чоловік свій там постійно мількає. Це мій чоловік. Це чоловік моєї подруги, але що так, що там щось їм там тільки не роблять, я вже бачила. І масажі, і видірашки, депіляція, туди-сюди. Експірієнс, який у тебе отримаєш, реально відпочиваєш тілом, душею, і от ще й виходиш потім красивий і задоволений. Так, коли людям потрібно сповільнитись, вони іноді не одразу думають, що це потрібно б'юті-послуга, але це так, і почуйте мене. У мене взагалі меч зразу. Навіть якщо ви думаєте, що ви ідеальні, вам взагалі нічого не потрібно, вам потрібно. 100%. Ми знайдемо, що зробити.
Куди ваші гроші витратити, вона знайде. Але вам сподобається. Це 100%. Ну, типу, ще раз підкреслю, я як людина, котра, ну, типу, дуже піки, мені прям сподобалось. І, до речі, з приводу ціни. Я коли до тебе йшла, я не знала, скільки це буде коштувати грошей. Це небезпечно, до речі. Я знаю, але я така, ну, коротше, мені треба, мені сказав, що там хорошо, ну, і мені туди до тебе подарували сертифікат. Ну, я розуміла, що він, типу, і 50%, скоріш за все, не покриє, але я така, все, ідемо. І коли ти мені сказала гроші за все, що ти зробила, я така, ну, у мене було відчуття, що то, ну, дешево. Ну, типу, я очікувала рахунок мінімум десь, ну, на 250, десь, ну, мінімум стартуючи від, я не пам'ятаю, 160 чи скільки там було. Без проблем, наступний Але ти- раз 250, я запам'ятала. Ні, ну серйозно, просто прям якість топова. Тому, дівчата, ми залишимо посилання на салон Олександри. І хлопці теж. Підписуйтесь, приходьте і кайфуйте. Будемо дуже раді бачити. Дівчата, хто зі мною працюють, просто готові бачити, надавати емоційний спокій вам. Якщо вам потрібно зарядитись, ми також це можемо надати. Потанцюємо українські танці спочатку. Без проблем. На українські танці, до речі, також приходять. По середам, да, наскільки я пам'ятаю, Так. у тебе ввечері середу група для дорослих, українські танці. Бо ти така мультифункціональна людина. Іноді навіть, знаєш, трішечки так сидимо в компанії, ну там хто знайомимося, люди презентують себе. І я не знаю, думаю, це зараз я перечислю все, що я роблю. Ну, напевно, подумаю, чи не якась така дуже легковажна людина, що і те вмію, і те люблю, і те хочу. Але я зараз розумію, що це великий плюс, особливо для еміграції, коли ти гнучкий. 100%. І так паралельно вести дві діяльності дуже прикольно, тому що мозок встигає трішечки відпочити і десь підзарядитись від цієї нової діяльності. Тому так і в б'юті спрацювало, що ми надаємо різні послуги, і мені, як людині, хто робить ці послуги, це набагато цікавіше. В мене день цікавий, тому що я тут одне робила, Ну, типу, не тут інше. рутина різна. Змінюється і положення тіла. І взагалі, тобто, я не знаю, чи ця порада комусь потрібна, але якщо у вас є якесь хобі і можливість там навіть хоч якось монетизувати це, спробувати, робіть, тому що іноді ми ставки ставимо трішечки не на те, що треба. І є люди дуже швидко відмовляються, такі, та ні, це тільки хобі, але іноді і хобі може також приносити хоча б як мінімум Взагалі, я вірю енергію. в те, що хобі тобі може приносити ще більше денег, якщо ти на дядю працюєш. Ну, я в це прям дуже сильно вірю. У мене поки що не виходить. А яке в тебе хобі? Бач, ми подкасти записуємо. А, добре, окей. Да. Ну, це вже виглядає так. досить професійно. Але може Скільки колись... грошей платить подкаст? Ми поки що тільки витрачаємо. Ні, насправді, якщо казати про подкаст, чого я почала, це донати, тому що у мене брати служать. І в цьому плані хочу сказати, що це окупається на 100%, тому що завдяки нашій діаспорі, котра тут, я знайшла донаторів, котрі на кожен мій збор дуже суттєво реально допомагають, тому в цьому плані взагалі питань немає, закриваю задачу. Мені здається, якщо ще ця діяльність має якусь таку благу ціль, то от весь світ тобі навколо допоможе це зробити. 100%. Я, можливо, помиляюся, але з українськими танцями. І я, звичайно, що це роблю саме для себе. Я кайфую від українських танців. І був період, коли це було непопулярно. Ну, от люди просто там більше там хей-хілс, хіп-хоп, ще щось. Тобто українські танці – це зашквар, там я в школі якось танцював. Але потім, коли ти розумієш, що це ще й за кордоном розвивати свою культуру і навіть українцям своїм же також показувати. А ви знаєте, що взагалі-то в Україні не тільки гопак танцюють, а в нас є костюмів скільки, скільки музичних інструментів і творів. І от коли я думаю, окей, танці, напевно, вже залишились в минулому, вже все пройшло. Воно мене наздоганяє кожного разу, і я розумію, що у цього є ще трішки більше ціль, ніж просто своє хочу закрити. І мені от все допомагає. Тобто весь світ навколо мені допоміг з цим, хоча б здавалось нереальним.
якщо чесно. Ну, в общем, всі поняли. За приємними емоціями відпочити дуже сильно і бути красивим. Це в краса-салон. А потанцювати і також відпочити, але Звичайно. ще зарядитися так дуже класно і трошки попітніти, то це вже посередині танців. Так, будь ласка, приходьте. Будемо раді бачити. Дуже тобі дякую. Дякую тобі. Ну, все, пишіть в коментарях ще питання, якщо у вас є якісь до Олександри, ми обов'язково продамо. Обов'язково відповімо.